Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ірошвець, військовий Сергій Гнізділов, який 5 років захищав Україну на фронті, самовільно залишив частину і пішов додому, сказавши: «Я своїм вчинком хочу окреслити проблему демобілізації військових, які вже довгий час воюють і не знають, скільки це буде продовжуватись, яких не змінюють на фронті, які взагалі воюють без ротації». Сергій Гнізділов дав інтерв'ю і сказав, що він самовільно покинув частину і пішов в СЗЧ, так як 100 тисяч його побратимів. Тому що, з його слів, більше 100 тисяч військових в Україні знаходяться в СЗЧ. Він сказав: «Я воюю 5-й рік, майже без ротацій, стомлений, зневірний, мені потрібен відпочинок, і не тільки мені, а сотням тисяч моїх побратимів. Тому давайте закон про демобілізацію», – звернувся він до Верховної Ради. Своїм чином і своїм інтерв'ю відкритим журналістам він намагається привернути до уваги, привернути увагу українського суспільства до проблем демобілізації в Збройних силах України. Хоча кого ж будуть кидати на ротації? Поліцаїв, ТЦКшників, чиновників, депутатів, контрабандистів, кримінальників? Кого? Кого? У них бронь. У них бронь. Їх на фронт нізя. Ось така проблема в Україні. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube-канал. Дякую, до нової зустрічі.